В Україні Європа розпочнеться з Прикарпаття. У цьому переконано керівництво громадської організації «Європейська Галицька асамблея». Кажуть, на допомогу прийде європейське минуле регіону та аналогічна ментальність і культура. Відтепер осередок львівської організації діятиме і в Івано-Франківську. Немає більш європейського регіону в Україні, ніж Галичина. По-перше, через те, що Галичина була частиною Європи упродовж століть. Це означає, що у нас є найбільший досвід самоврядування, у нас є найбільший досвід співжиття влади і громадянина. У нас є найбільше розуміння того, що умовно називають європейськими цінностями. Організатори розпочнуть пробуджувати галицьку ідентичність, зокрема, культурно-краєзнавчими акціями. Для фінансування заходів шукатимуть спонсорів. Рухатися до ЄС будуть, керуючись основними євроінтеграційними завданнями. Для нас є три головні завдання. Це максимально зміцнити органи місцевого самоврядування в Галичині, максимально для цього розвинути приспане відчуття ідентичності галицької. І третє, це, звичайно, без цього не обійдеться, щоб відродити, відновити життя в територіальних громад, в міських громад. Членами наглядової ради Європейської Галицької асамблеї стануть авторитетні особистості Івана Франківська. А саме, професор Прикарпатського національного університету Іван Монолатій та письменник Тарас Прохасько. Саме вони у змозі підігріти інтерес до нової громадської організації, впевнені в асамблеї. Ольга Цьома, Андрій Українець, новини на Вежі.